Здавалося б, чого ж іще. Команда здобула дві перемоги, керівництво задоволене, залікові очки в активі. Але оболівальникам, від пильного ока яких не приховається навіть найдрібніша деталь, гра з фаворитом вочевидь не сподобалася. Приїжджі гравці не надто напружувалися і бурхливих моментів, від яких закипає в жилах кров і за якими й полюють мисливці за видовищем, вони не діждали. Хіба що в останній партії другого дня зустрічі, коли рахунок якісь хвилини був рівний. Звісно, при цій системі розіграшу фінальній четвірки, коли попередні очки не враховуються. Звісно, можливо, і не треба тратити стільки багато сил для того, щоб здобути перемогу, або одну, або дві, для того, щоб тільки самозадовольнитися. Мене дивувалося, коли Кримсода програла в Черкасах два рази по 0-3. Утім, звинувачувати гостей у змові ми права не маємо і підстав також, бо за народним українським законом, що гласить, кожен Іван має свій план, діють усі. А загалом із 8 команд тільки половина змагатиметься за нагороди серед претендентів і останні суперники хмельницького клубу – фаворит Лубнів, який до передостаннього туру розташовувався на другій позиції турнірної таблиці. У фаворита 50 очок за 16 перемог та 9 поразок. Від лідера Красноперекопської Кримсоди команду Лубнів відділяли 15 очок. У кримчан 22 перемоги, 3 поразки. Новатор перебував на третій сходинці, в нього 44 очки і по 43 в черкасців та харків'ян. Щоб виконати поставлене керівництвом клубу завдання, треба було вигравати. Власне, у зустрічі з Лубнами так і сталося. Волейболісти Новатора двічі виграли 3-0, але цього замало. В Черкасах нашим гравцям також потрібна перемога. Попасти в фінальну четверку. Для того, щоб попасти в фінальну четверку, нам потрібно в Черкасах як мінімум виграти одну ігру або взяти 3 очка. В двох іграх, будемо так говорити. В останньому турі фаворит гратиме з Чернівецькою будівельник Буковиною. Харківський Локоеспрес зустрінеться з Чернігівським Буревісником. Красноперекопська Кримсода з Харківською Юракадемією. Новатор, нагадуємо, вирушає за 3 очками в Черкасах.